Вітаємо вас! В ефірі телевізійна інформаційна служба Лиманського району. В студії Наталія Привалова у випуску про важливе в районі та області. Згідно з меморандумом, який було підписано між Одеською обласною державною адміністрацією та фондом «Східна Європа», 4 мобільних ЦНАПи передано в райони Одеської області. Тепер жителі Лиманського району, які не в змозі прибути до центру надання адміністративних послуг, завдяки новому формату обслуговування отримують їх вдома. У Доброславі відкрили оновлений центр надання адміністративних послуг. Раніше він знаходився на вулиці Центральній, а тепер переїхав до будинку праці. Частину, де розташовано новий ЦНАП, привели до ладу та відремонтували. Окрім сучасної техніки, тут також обладнали дитячу кімнату для відвідувачів з малечою, розповів начальник відділу Дмитро Калашнік. В даному приміщенні ми вже оборудовали дитячу кімнату, который очень облегчит посещение людей с детьми. Буквально сегодня был уже такой случай. Включали мультики, игрушки, дети довольны. Вот. Хорошо оборудованная комната ожидания и написания заявлений. Оборудовали ресепшн, возле которого находится специалист нашего отдела, который оказывает всестороннюю помощь при выборе услуги, при написании заявления и полностью до получения административной услуги. На відкриття завітав очільник регіону. В рамках свого візиту голова Одеської облдержадміністрації Максим Степанов вручив центр кейс керівнику ЦНАПа. Це мобільна валіза з усім необхідним обладнанням для якісного надання адміністративних послуг. Дісталася сучасна валізка і Лиманському району. Скористаються новинкою ті мешканці, які не в змозі відвідати центр – інваліди, люди похилого віку та породілі. Предназначение всего этого чемоданчика – это передвижное место администратора, то есть администратор с этим чемоданом выезжает к клиенту, к примеру, там, пенсионеру, который не может своим ходом добраться в ближайший ЦНАП, к нему выезжает, скажем, оперативная группа с таким чемоданом. Тут есть все, что необходимо для предоставления админуслуг на месте. Мы сегодня здійснили передачу таких мобильных ЦНАПів від фонду Східної Європи згідно меморандуму, який був підписаний рік тому між мною та фондом Східної Європи, і 4 мобільних ЦНАПа було передано в 4 райони, в тому числі Ліманський район, де ми зараз знаходимося, Біляївський, Болградський і Любашівський район. Відвідавши ЦНАП, Максим Степанов вирішив перевірити, наскільки адміністратори обізнані у тому чи іншому питанні. Він влаштував справжній іспит для співробітниці центру Анни. Саме мені отримати паспорт, якщо я хочу отримати, де це знаходиться і що мені для цього потрібно. Вам необхідно звернутися до відділення міграційної служби за місцем реєстрації. Я поводився як звичайний громадян, такий же, як всі, і тому я просто представив собі, що я прийшов і мені потрібна така послуга. Да? І от ті питання, які б я задавав, я ті ж саме питання задав відповідно Анні, і вона мені дуже приємно було з нею спілкуватися, і в мене дуже чудове враження. Я впевнений, що всіх людей, які приходять в ЦНАПи, в них залишається таке ж саме враження. У ЦНАПі наразі надають адмінпослуги стосовно земельних питань, реєстрації фізичних, юридичних осіб та інше. Найближчим часом з'явиться послуга з отримання ID та закордонних паспортів. І на цьому зупинятися не планують, зауважив голова Лиманської райдержадміністрації Василь Приймак. Ми плануємо на місяць цього ЦНАПу надавати послуги і по послугам МРЕО, які зараз надаються МРЕО, це в майбутньому, тому що там основна із вимог була, що повинна бути площадка для огляду машин. У нас, як ви бачили, є перед ЦНАПом площадка, де можна здійснювати огляд машин. Крім того, в майбутньому ми будемо там надавати послуги додатково, це ті послуги, які надаються соцзахистом нашим. Я впевнений, що ті 8 чоловік, які працюють в нашому ЦНАПі, це високопрофесійні і віддані своїй роботі люди. По закінченні урочистої частини Максим Степанов та Василь Приймак відвідали нещодавно відкритий майданчик для творчої молоді – молодіжний хаб.
За багаторічну плідну працю, вагомий особистий внесок у соціально-економічний і культурний розвиток регіону, високий професіоналізм та з нагоди 22-ї річниці Дня Конституції України в Одеському національному академічному театрі опери та балету нагороджено грамотами, відзнаками та цінними подарунками представників органів влади, громадських організацій, діячів культури та освіти Одещини. Урочистості в Одеському національному академічному театрі опери та балету з нагоди Дня Конституції України розпочалися з привітання очільника регіону Максима Степанова. Сьогодні ми маємо всі інституції влади, ми маємо власного президента, власний парламент, уряд, але головне, ми маємо власну Конституцію. Конституція – найголовніший закон незалежної суверенної держави. Документ, який гарантує права та свободи українських громадян. В цей визначний для нас день, через 22 роки після прийняття Конституції України, я хочу побажати вам завжди вірити в себе. Завжди вірити в нашу країну. Я закликаю вас завжди захищати права та свободи, які гарантує наша Конституція. Адже це найголовніше для громадян. Цього дня найкращі працівники Одеського регіону отримали державні відзнаки. Високу оцінку роботи Лиманського району надав президент України Петро Порошенко, нагородивши керівника апарату РДА Тетяну Замковенко орденом княгині Ольги третього ступеня. У мене надзвичайно такий зворушливий день, тому що я отримала високу державну нагороду. Для мене це дуже велика честь. Я вдячна в першу чергу президенту України Петру Олексійовичу Порошенку, голові Одеської обласної державної адміністрації Максиму Володимировичу Степанову та голові Лиманської районної державної адміністрації Примаку Василю Михайловичу за таке довір'я до моєї роботи, за високу оцінку нашої спільної роботи, роботи команди Лиманської районної державної адміністрації, команди, якою я надзвичайно пишаюся тим, що я входжу до складу цієї команди. І хочу сказати, що це нагорода для всіх нас, для державних службовців Лиманської районної державної адміністрації та Лиманського району, за що їм дуже вдячна. Також очільник Одеського регіону Максим Степанов відзначив роботу голови Лиманської райдержадміністрації Василя Примака. За нагороду хочу сказати, подякувати нашому губернатору за ту підтримку, яку він надає нашому району. Тому що без підтримки губернатора не було б того розвитку, який у нас в регіоні. І без підтримки якраз президента нашої України не було б під і розвитку нашої області. Телевізійна інформаційна служба вітає усіх нагороджених із визнанням та бажає міцного здоров'я і сімейного добробуту. Нехай кожен новий день буде щедрим на успіхи і перемоги, багатим на радісні звістки, приємні події, особисті досягнення і благородні справи. Куяльницький лиман та цілющі властивості його грязей добре відомі у бальнеологічному лікуванні з незапам'ятних часів. Останні роки висихання Куяльницького лиману загрожувало екологічною катастрофою для околиць водного об'єкту. Але з ініціативи керівництва Одеської області та депутатів всіх рівнів лиману буде надано новий статус, що допоможе значною мірою змінити ставлення до унікального курорту. Законопроект про оголошення природних територій Куяльницького лиману Одеської області курортом державного значення вже зареєстровано у Верховній Раді України. Про це повідомив голова Одеської обласної адміністрації Максим Степанов. Нарешті наша ініціатива щодо присвоєння Куяльнику статусу курорту державного значення у Верховній Раді. Це важливо, адже Куяльницький лиман – то унікальна скарбниця. За своїми властивостями він не поступається Ізраїльському мертвому морю. Дякую народним депутатам, що почули, підкреслив голова Одеської обласної державної адміністрації Максим Степанов. Зазначимо, очільник регіону звертався до керівників фракції українського парламенту щодо прийняття відповідного законопроекту ще у квітні. Новий статус дозволить зберегти та раціонально використовувати лікувальні ресурси Куяльницького лиману. Як відомо, Куяльницький лиман – унікальне родовище мулових грязей, як за кількістю запасів, так і за їх хімічними властивостями. На березі лиману розташована найстаріша грязелікарня України від 1833 року. Щороку її відвідує понад 25 тисяч людей з 15 країн світу. Також до категорії лікувальних віднесено Куяльницьке родовище мінеральних вод.
Природні ресурси дозволяють проводити лікування та профілактику широкого спектру захворювань. Яскрава подія відбулася у селі Визирка на Лиманщині. У дитячому садочку святкували випуск вихованців. Гарні слова і добрі настанови лунали на адресу випускників, яких за кілька місяців зустріне школа. Красиві, ошатні, в бальних сукнях і класичних костюмах. Вони пройшлися вулицями Визирки. 22 випускники дитячого садка «Пролісок» поспішали на перший у своєму житті випускний. Випускний – традиційне свято, що завжди сповнене добрими очікуваннями щасливих змін у житті. Але вдячні батьки сумом розлучаються з колективом вихователів та нянючок дитячого садка «Пролісок», які були сумлінними і надійними помічниками у вихованні дітей. Дома родителям ніколи некогда займатися цим. Вони то на роботі, а воспитательство навіть починає вчити некоторих ложку держати, тому що некоторі діти цього, прийдя сюди, не вміють робити. Рисувати вони навчаються, некоторі діти картини красиво рисують. Тому ми удивляємося, вони, приходя з садика, приносять нові знання. Тому я розумію, що багато родителі, їм некогда займатися, так як воспитатели більше часу знаходяться з нашими дітьми, ніж ми, так як воспитатель знаходиться днем, а ми – ночі. Тому воспитатель – це вторая мама. Вже стала традицією, що випускників вітає сільрада. В цьому році майбутнім школярам подарували рюкзаки та канцелярські приладдя. Отримали діти подарунки від найбільшого підприємства району – транспортного вузла ТІС. Цей рік для місцевого дитячого садка рекордний за кількістю випускників. Але стіни його не спорожніють в наступному році, каже завідувач дитячим садом Олена Стрельченко. Ну, справа в тому, що у нас випускників 22, і ми наберемо першу молодшу групу, так що кількість дітей в садочку не зміниться. Тобто було 93 дитини, мабуть, десь так 93-95 залишиться на слідуючий рік, тому що діти на черзі є. І вони всі 1 вересня прийдуть в садочок. Проблема нестачі місць в дитячому садку села Визирка виникла рік тому. Сільрада забила тривогу і депутатський корпус прийняв рішення викупити ділянку землі, яка межує з дитячим закладом, де можна звести повноцінну будівлю, новий корпус дитячого садка. Звернулися до меценатів керівництва транспортного вузла ТІС. Директор підприємства ТІС «Вугілля» Віталій Кутетиладзе пам'ятає, як це було. Компания ТИС подарила рядом строение и участок для расширения непосредственно детского садика. Так как детский садик находится в условиях, здесь окружен плотной застройкой, и, соответственно, расширяться было уже некуда. Это был единственный способ его расширить. На сегодняшний день мы проработали вместе с директором детского садика Еленой Алексеевной и председателем Визерского сельсовета Александром Павловичем Токмениновым. Проработали и заказали уже проект детского садика на 200 дітей для того, щоб вже повністю обезпечити громаду містами в дитячому садику. Сьогодні готуються всі необхідні документи для передачі землі в комунальну власність дитячого садка, інформує його завідувач Олена Стрельченко. Тому я думаю, садочок розшириться, зробимо більш комфортні умови для дітей, тому не секрет, що на сьогоднішній день наше приміщення пристосоване, воно не відповідає всім нормативам чинного законодавства, тому діти будуть виховуватися в більш таких умовах кращих, ніж були, мабуть, добудується ще якась частина приміщень, думаю, що покращиться. Для дітей це дуже добре і на перспективу розвитку громади, я думаю, що садочок такий буде якраз для нас нормально. Новий корпус майбутнього дитячого садка планують будувати за бюджетні кошти села Визирка. Коли корпус буде здано в експлуатацію, дитячий садок «Пролісок» зможуть відвідувати діти сіл Любопіль, Порт, Ранжеве, як повноправні члени Визирської об'єднаної громади, створення якої йде до завершення. Пляжний комплекс «Чорноморська рів'єра», що у Фонтанці Лиманського району, приймав вихованців пришкільних таборів, для яких було організовано спортивне свято.
З ініціативи голови Лиманської райдержадміністрації Василя Приймака учні з пришкільних таборів району отримали чудовий подарунок – спортивний відпочинок у Фонтанці на березі Чорноморської рів'єри. Понад 150 дітей взяли участь у змаганнях з пляжного міні-футболу та волейболу. Хлопці були у захваті від купання в морі та ігор на чистому золотистому піску рів'єри. Сьогодні ми завершуємо оздоровлення в пришкільних таборах та вирішили зробити це нетрадиційно – відзначити його спортивним святом. Вперше ми проводимо кубок виклику на цьому пляжі. Упевнений, в наступному році тут буде більше команд і вболівальників. Тренуйтесь, грайте і вигравайте. Але хто б не став володарем кубка, всі ви сьогодні переможці. Тому, що ви перебуваєте тут, в кращому місці для оздоровлення та відпочинку дітей в районі, сказав голова Лиманської райдержадміністрації Василь Приймак. Відзначимо, що пляжний комплекс «Чорноморська рів'єра» найкращий в районі і один з небагатьох в Україні, що був відзначений блакитним прапором, міжнародним знаком якості і чистоти. Наш випуск завершено. Телевізійна інформаційна служба Лиманського району бажає здоров'я, миру і злагоди вам і вашим родинам. А я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. Щиро ваша Наталія Привалова.